Оплатити за воду можна на сайті водоканалу. Ця процедура не складна, розповідає начальник відділу розрахунків населення комунального підприємства Руслан Бурмас. Потрібно лише мати доступ до інтернету, а оплата проводиться картками Visa та MasterCard. Вони мають бути активовані для інтернет-платежів. Є окрема функція оплата за спожиті послуги водопостачання та водовідведення. Далі просто потрібно знати особовий рахунок. Власний, ну, особовий рахунок споживач, в принципі, як правило, знає, або його може отримати, наприклад, на тих самих рахуночках наших, які ми щомісяця направляємо, чи якщо він платить в пунктах прийому платежів, там також в графі є окрема графа, де вказано особовий рахунок. Оплата комунальних послуг через інтернет – це в першу чергу зручність для споживачів, адже не потрібно вистоювати черги. Проте ця послуга не стала популярною у Тернополі. Напевно, тому припускають у водоканалі, що оплачують переважно старші люди, які інтернетом майже не користуються. Сподіваємося, що в майбутньому кількість таких споживачів збільшиться. Ну, це пов'язано, напевно, що все ж таки збільшенням кількості людей, які користуються інтернетом в першу чергу. Ну і взагалі люди, напевно, що зрозуміють в кінці кінців, що все ж таки краще час економити і використовувати його на якісь інші речі, ніж простоювати черги в пунктах прийому платежів.